Зіткнення двох кросоверів у Маріуполі. Учасники автопригоди – Нісан Жук і Хюндай Тюксон. Водій останньої розповів, що пригальмував перед коліями, аби пропустити трамвай. За мить чоловік відчув потужний удар. Машину наздогнав Нісан, кермувальник якого не квапився визнавати свою провину. Списує усе на погодні умови, сніг та ожеледь. Але, звісно, це не виправдання, бо водій, згідно правил, має враховувати дорожню обстановку. Небезпечна ДТП у самому центрі Маріуполя. Два авто зіштовхнулися практично на коліях, ледь не зачепивши трамвай. За попередніми даними, водій автомобіля Hyundai зупинився на переїзді електротранспорту та, власне, пропускав його. За ним слідом їхав Nissan. Чомусь водій не встиг загальмувати і вдарив Hyundai ззаду. Коли знімальна група прибула на місце події, автомобілі вже встигли розвести у різні боки та з водіями працювали патрульні. Якщо судити виключно з правил дорожнього руху, то, як правило, винним визнають того, хто їхав позаду. Водій Nissan ж у свою чергу частину провини в ці ДТП перекладає на негоду. Дорога скользка, не витормозила. На щастя, вдалося уникнути серйозних пошкоджень як автомобілів, так і людей. Травмованих у машинах не було. А головне, що й трамвай з пасажирами не зачепило. Причина ДТП – невнимательність водителів. Поздно реагують на те, що впереді остановився автомобіль, який пропускав трамвай, який двигався справа-наліво по ходу движення автомобіля. Слідство чого і стало дорожньо-транспортне пригоджа між легковими автомобілями. Напередодні ДТП у патрульній поліції Маріуполя попередили про погіршення погодних умов та навіть обмежили в'їзд великогабаритного транспорту до міста і закликали водіїв пересісти на громадський транспорт у разі необхідності поїздок. У зв'язку з негодою, що панує в Маріуполі, патрульна поліція закликає водіїв по можливості не користуватися особистим транспортом та утриматися від поїздок. Під час руху неухильно дотримуйтесь ПДР, вмикайте ближнє світло фар, зменшіть швидкість. Та судячи із ситуації, не всі прислухалися до порад. Так як рух був і так ускладнений внаслідок погодних умов, через ДТП у центрі міста утворилися затори. А трамваї перестали курсувати на час оформлення неприємної пригоди.